Хмельницький олімпійський чемпіон Сергій Нагорний тисне руку 7-річному Макару Лапінському. Хлопчик віддав Нагорному всі свої заощадження за кілька років, щоб чемпіон купив 2 дрони для військових. Прийшла війна, і він каже, не треба мені зараз іграшок, бо іграшок в мене вистачає. Каже, мама, я теж хочу зробити добру справу і комусь допомогти. Наш хлопчик займається боксом, він теж хоче стати олімпійським чемпіоном, бо наш тато тренер по боксу. І коли я розповіла йому цю історію, він каже, да, я хочу зустрітися з цим дядею і пожати йому руку. У конверті Макара чимало банкнот, але більше копійок. Їх там так багато, я висчитував кожну монетку. 1190 гривень. Макар уже намалював ці дрони разом із українським солдатом. Це 2 квадрокоптера. А це солдат з пультом управління від цих квадрокоптерів. Я захотів допомогти нашим солдатам, щоб перемога була швидше. Батько Макара розповідає, син сам захотів віддати гроші на добру справу. По правді він сам захотів, а чим ми можемо допомогти? От. Ми підказали, що в тебе є купілка, яка там на протязі року-два там, хто бабушки, дідушки, хто що давав, і отак таким чином ми вирішили допомогти. Чемпіон дарує хлопчику статуетку богині перемоги, медаль Національного олімпійського комітету, магніт з руським кораблем та ставить автограф у книжці про олімпійських чемпіонів різних років на своїй фотографії, де він з напарником по байдарці двійці Володимиром Романовським на п'єдесталі пошани в Монреалі. 76-й рік. 76-й рік. Дистанція 500 метрів. Ми посіли з напарником друге місце, а на дистанції 200 метрів ми виграли. Олімпійське золото і срібло чемпіон хотів продати, щоб купити 2 квадрокоптери військового підрозділу, де зараз служить його син доброволець. Каже, дрони в гарячій точці фронту дуже потрібні. Та коштує один такий гаджет 110 тисяч гривень. У мене немає таких денег. У мене немає таких грошей, тому що я вже пенсіонер і хотів продати свої медалі, щоб допомогти йому. Але люди, хмельничани, такі чуйні, що почали надсилати мені гроші. Я просто в шоці, який чудовий в нас народ. Люди надсилають і по 20 гривень, і по 100, і по 1000. Люди звертаються, кажуть, не продавай Сергію медалі, тому що ми грошей і так назбираємо. За його словами, за добу зібрав уже чверть потрібної суми. За кожний переказ, каже, вдячний. Та коли почув про 7-річного хлопчика і його гроші з дитячої скарбнички, не втримався і заплакав. Мене просто сльози на очі навернулися. З такими людьми ми обов'язково переможемо. Чемпіон каже, народився в Хмельницькому, ніколи надовго не полишав свого міста і хоче, щоб це місто залишалося українським. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.